де, що і як наше же ж з вами. Тобто мета – створити територіальну громаду, яка буде бачити все, контролювати все. Тобто люди самі, не якась там кучка людей, які це все знають. Тобто ми не бачимо нашої власності, ми тут не бачимо. Нам треба створити територіальну громаду, відкрити реєстр власників і відкрити реєстр власності. Тільки тоді це все стане на законні конституційні рейки. Так, бо, наприклад, до цього часу, якщо у нас не створена територіальна громада, тобто це єдина первинна ланка влади в державі, то, звісно, що в нас ще, як указалося за 18 років, з 96-го року не було проведено нудних легітимних виборів для початку. Так як ми не є власниками, ми не можемо розпоряджатися так вже своєю одною 46-мільйонною часткою нашою особистою, кожен. Так як ми не підкріплені, ми не є власниками. Ми не можемо дати свою волевиявлення своє дати людині, яка буде цим керувати. Розумієте, це як паперові гроші, не підкріплені золотим запасом. Це фантики. Добре, завтра ми стали власниками, зареєстрували територіальну громаду. Як ви будете розпоряджатися однією своєю 46-мільйонною? В якому вигляді? Це власне точно так само створюється. Воно має, скажімо, державні органи, просто вони самі повинні, оті, що зараз в нас є, ну, ніби державні органи, так? Вони самі повинні, в принципі, бути зацікавлені в тому, так як, знову ж таки, люди працюють на організаціях, вони вже знають порядок, вже знають те-те-те. Просто сказали б люди, давайте ми таке утворимо, хто згідний, щоб були ті самі кандидатури на тих самих навіть посадах, тільки це все робити прозоро, з тими реєстрами, з тим всім, що є. А що сьогодні не прозоре? Давайте тако на пальце. Бо якщо я правильно зрозуміла, сьогодні територіальної громади немає і влада не така. Завтра ми створимо територіальну громаду і будемо розпоряджатися своєю одною 46-мільйонною, але ж, щоб нею розпорядитися, знову ж є якісь представницькі органи і так далі. Ми вертаємося до того самого, до чого є. Логіка в створенні цього всього, поясніть. Люди обирають всі. А сьогодні хто обирає? Не люди обрали депутатів, міського голову? Люди обрали депутатів. Скажіть, будь ласка, хто створив податкову, пенсійний, суд, міліцію? Це державні органи. Може, тепер на секунду. Конституції є глави, прокуратура, суди. Чітко написано, що ці органи діють відповідно до закону. Є в нас закон про судоустрій, є в нас закон про прокуратуру, є в нас закон про міліцію. Багато ми це знаємо. А завтра на підставі цього не буде. Територіальна громада не може мати суд податкову. Власне, може. І податкову, і суд, і міліцію. І навіть казначейство. А на які кошти ми будемо відділяти? А на які кошти утримувати її? Вже армії тоді всім треба. Не треба нам тут ЛНР і від ЛНР. Почекайте, де такий прецедент є в світі? Почекайте, от вислухайте. Там, скажімо, от є в нас демократичні Швеція, там найбільш такі. Де таке є, що територіальна громада утримує свій суд, свою податкову, свою... Якщо шкода, що немає на чому прокрутити. Тобто, якщо ви дивилися... Ні, ви мені скажіть конкретно, не треба крутити. Давай треба ходити, навіть на саме Польщі. Кожна гміна має свій закон. Вони всі вибирають ці контролюючі органи. Тоді люди, які працюють в тих органах, чекайте, вони знають, на кого вони працюють. Це виходить, що вони для людей, а люди для них. Зайдіть в будь-яку організацію. До вас дивляться звисока. Ви були в Польщі? Я була в Польщі. Можна секунду, я 10 років майже працювала в Польщі. Так, це дані звідси. Не доверяйте, можете перевірити. Володійте польською мовою. Звичайно. Будь ласка. Дивіться, що я хочу сказати. Права місцевого самоврядування в Польщі набагато ширші, ніж у нас. А чому? Але там так само є депутати, так само є все обирається. Через те, що у них є проведена реформа, в них проведена реформа на рівні держави. Їм в комунальну власність віддано там заводи, які там не працювали, чи віддано земля повністю, яка там не використовувалась і так далі. Через то вони мають можливість, громада, оця громада має проводити і економічну діяльність. Фактично, вона юридично зафіксована. Зафіксована. Так. Але це не значить то, що ми повинні в нас
значить, відмінити міські ради, районні ради. А ніхто не це веде мову, ніхто не хоче нічого відміняти. Давайте послухаємо, як ви хочете здублювати. Є те, що не здублювати. Ще одну. Ще ні, одну. Це є продукти територіальної громади. Це все, що перечислено було. Це є продукти. Ви хочете представників своїх мати. Мати представники, які будуть керувати майном територіальної громади. Люди, само собою. Якщо ви хочете, є місто, да? Є депутати, є голова. Вони керують власністю територіальної громади міста Ківерці. Да? Ви хочете створити ще одну структуру. Абсолютно. А як це ще одна? Як це? Вона одна людина має бути. Вона мала би бути за 96 років. Хто має керувати власністю? Голова. Голова міста. Ні, голова чи громада. Розумієте, в чому справа? Так що ви хочете тоді? Від закону про місцеве самоврядування? Ні. Ми що, їм не керуємося? Керуємося, звичайно. І це не має бути щось в чомусь. Це має бути одне, єдине і конституційне. Добре. Давайте розкажіть нам механізм створення от якраз громади. І от так. От, людина, щоб у вас людина, наприклад, створена територіальна громада більшістю голосів, 50% один голос, так? Обирається так само. Добре, перший етап. Проводимо збори, так? Так. Загальні збори територіальної громади. Так. Давайте, механізм проведення зборів у територіальної громади. Збирається, скажімо так, ініціативна група. Тобто люди, які просто хочуть поставити це все так, як мається. Другий етап. Доводимо, що це все є не... Це все, тобто все, що зараз є, воно не нелегітимне. Так, нелегітимне. А доводимо, кому доводимо? Людям. Скажімо так, є люди, які це... Ви на основі так? Чого ми можемо це довести? Як у нас є закон... Є, можна секундочку, будь ласка. Є витяги з Державної реєстраційної служби України. Можна я закінчу, будь ласка? Дякую. Значить, про міську раду. Я минулого засідання то зачитував. Зараз передам, ви собі подивитеся, то є копія. Найменування юридичної особи, орган місцевого самоврядування, Ківерцівська міська рада, коди і так далі, повне найменування, Ківерцівська міська рада. Організаційно є правова форма, орган місцевого самоврядування. Дані про розпорядчий акт, на підставі якого створено юридичну особу, відомості відсутні. Ніяких актів не було. Їдемо далі. Статус відомостей про юридичну особу. Відомості не підтверджені. Значить, можете собі подивитися. Це раз, момент, секундочку. Далі. Це є вже оригінали. Значить, це є про найменування юридичної особи. Ківерцівська об'єднана державна податкова інспекція головного управління Міндоходів у Волинській області. Коротше, назва Ківерцівська ОДПІ ГУ Міндоходів у Волинській області. Оригінал. Значить, орган державної організаційно-правова форма, орган державної влади, коди. Трошки минаємо деякі рубрики. Статус відомості, дані про відокремлені підрозділи відсутні. Тепер увага, відомості про перебування юридичної особи у процесі припинення. Двокрапка. 20.11.2014 року, кома, в стані припинення, кома, за рішенням засновників. Дата та номер запису про державну реєстрацію припинення, підстава для внесення відомості відсутні. Значить, ще раз, відомості про перебування особи в процесі припинення, 20.11.2014 в стані припинення за рішенням засновників. Будь ласка. Ну то що це означає? Розуміло, та яка мова? Рішень засновник, Кабінет міністрів, ну, дивіться, державний орган, прийняв рішення реорганізувати. Так, по одному, так, бо ми перебуваємо не воду і туди не будемо чуєтися. Мені буде, будь ласка. Відповідно до відомості реєстру, чому от конкретно про податкову відомості, там це служба в стадії припинення через те, що всі знають, що зараз приходить реформування, державна фіскальна служба, там об'єднуються, всі приєднали пенсійні і так далі. І відповідно це відображається в реєстрі, в реєстраційній службі. Якщо взяти будь-яку організацію, хто тут працює з керівників, от і Тамара Григорівна пам'ятає, яке колись було свідоцтво про державну реєстрацію юридичної особи. Так? Отаке біленьке, на звичайному аркуші, розкриваєш, там тільки написано назва юридичної особи, дата реєстрації, підпис і все. І адреса. Відповідно, з 2000 року, коли наповнився цей єдиний державний реєстр осіб,
відомості про цю особу туди внеслися, оце ці три пункти внеслися. Це сьогодні діє закон про державну реєстрацію юридичних осіб, і там чітко передбачено, які позиції заповнюються. І вже сьогодні той, хто сьогодні реєструє будь-яку юридичну особу, ці позиції будуть заповнені. Ви підете завтра на них, візьмете виписку, і там буде, що створений на підставі статуту, чи там рішення загальних зборів, наглядова рада, і це все прописано з прізвищами. Всі ті колишні підприємства, ви візьмете на них витяг, там буде написано відомості відсутні, відомості відсутні, відомості відсутні. Але це не значить, що ця юридична особа неналежним чином зареєстрована або не має права здійснювати підприємницьку діяльність. Це здійснення підприємницької діяльності. Це державний орган здійснює підприємницьку діяльність? Власне, я мушу. Я зовсім І легітимність її підтверджується останніми виборами до місцевих рад, так? У нас все легітимне, крім одного, власне, на фундамента. Фундамента немає, але все добре. Якого немає фундамента? А в нас немає центральної громади, які все має належати. Ну є, ви член центральної громади, я член. Знаєте, минулий раз ми говорили про те, вам вибрали вас як головою секретарем, щоб ви зайнялися цією справою і вивчили її юридичні площини, так? Так. Сьогодні ми щось таке говоримо, зараз дійсно створимо якийсь базар. Треба було б почути, що з юридичної точки зору правильно це зробити. І ми минулий раз це говорили і зараз говоримо. У нас усі органи законні. Нам головне створити громаду, якщо вона треба, і створити її статут. Все. І узаконити те, що у нас є. І не треба видумувати, правильно Третяк написав, не треба видумати велосипед. Зараз є проєкт закону України про громади територіальні, треба це все, якщо то дочекати. І це все зробити. Я не можу зрозуміти, мене не от таке мене питання. Може потім я відповідь почую, помимо вже як я піду, але може десь прочитаю. Про те, що я не можу зрозуміти, створиться громада, створиться статут. Це що далі? Вибори нових органів, вибори нових людей, вибори нових організацій, вибори. Я цього не можу зрозуміти. Я дуже прошу оце розібратись в юридичній площині, бо я проти таких ідей. Проти, це не повинно так бути. Ми є люди, ми вибираємо наших депутатів, ми вибрали нашого голову, в нас є наша територіальна, представники нашої територіальної громади. Ото узаконити громаду треба і все. Оце моя точка зору, і не треба робити ніяких переворотів. Все, до побачення, вибачте, що ви слухали.